Дорогі українці, сьогодні ми вкотре доводимо, що є нацією захисників та захисниць України. У далекому 2014 році сотні тисяч наших чоловіків і жінок взяли зброю в руки і пішли давати відсіч російському агресору. Маємо багатотисячну армію добровольців. Сьогодні, 14 березня, ми відзначаємо День українського добровольця. І ці сотні тисяч і ще набагато більше наших захисників і захисниць зараз також пішли в стрій і боронять нашу державу, вибивають агресора з нашої території. Завдяки вам ми переможемо, дорогі наші добровольці. Завдяки вам ми вже перемагаємо. Слава українським добровольцям! Разом до перемоги!